В Україні оголосили початок перевірок ефективності використання коштів, виділених на ремонт доріг. Витрати контролюватимуть державні аудитори, представники фіскальної служби та фінансової інспекції. Водночас на Закарпатті усі необхідні процедури для робіт з відновлення дорожнього покриття вирішили зробити прозоро. В Ужгороді відбувся відкритий тендер на ремонт автошляху Мукачево-Львів. Жорстка перевірка якості ремонту доріг в Україні розпочнеться вже з вересня. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, дуже часто на місцях завищують розцінки та обсяги робіт, переводять гроші у готівку та проводять непрозорі тендерні процедури. Тож при виявленні фактів корупції прем'єр обіцяє негайне порушення кримінальних проваджень і максимально жорстке покарання винуватців. Я би дуже хотів, щоб ми провели розслідування, і там, де є зловживання, я хочу знати в прізвище. Хто за цим стоїть? Хто це все кришує, скільки коштів було витрачено неправильно і які збитки нанесені державі. Ми виділили кошти, ми розпочали масштабну підтримку галузі. Зрозуміло, що вона тільки зараз піднімається, і нам дуже важливо, щоб кожна гривня ефективно була використана цим напрямком. Аби кожна гривня була прозорою, на Закарпатті провели відкриті конкурсні торги на поточний середній ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. За попередніми підрахунками, сума ремонту складатиме 2,5 мільярди гривень. У тендері зареєструвалося 3 компанії – 2 українські та 1 турецька. Передні розрахунки показують, що переможець на 99,9 івано-франківська фірма, товариство з обмеженою відповідальністю ПБС. Із-за того, що великі обсяги робіт передбачаються, ми маємо по закону 20 днів на перепровірку їхніх пропозицій. Обсяг робіт складатиме 209 кілометрів. Цей відрізок дороги довгий час знаходився у запущеному стані. Пошкоджене покриття, відсутність водовідводу та глибокі ями. Ремонт не проводився окремими відрізками, незначними, проводився десь там після повені 98-го року, то таке незначне там було по пару кілометрів. І більше ця дорога і капітального ремонту не знала. Ці проблеми повеневі так і не завершилися, вони там залишилися. Ну і з кожним роком ситуація на дорозі погіршується в зв'язку із недостатнім фінансуванням. Роботи з відновлення дорожнього покриття обіцяють проводити за сучасними технологіями. Знімається механічним способом покриття існуюче, яке вже в такому слабому стані, будемо так говорити. Після того, як то все перемелиться, старе покриття, туди додається фракціонний щебінь, додається цементобетон, додається емульсія. Цьогоріч на ремонт заплановано виділити близько 500 мільйонів гривень. У службі автомобільних доріг Закарпаття запевняють, роботи розпочнуться, як тільки надійде перша частина коштів.